Рекорд України встановили у Дніпрі. Наші кухарі за два дні приготували найбільшу кількість автентичних страв української кухні. Брали участь в експерименті й інші міста – Київ, Борислав та Рівне. Готували страви, притаманні їхньому регіону. Які кулінарні шедеври прикрасили дніпровський стіл та в чому їх особливість? Кулінарний івент відвідала журналістка відкритого Ксенія Симоненко. Стіл ломиться від кількості страв. Аби приготувати їх, знадобились два дні кропіткої праці та декілька золотих рук. Приготовані страви знаходиться 21 вид хлібу, який між собою не повторюється, та 31 страва, яка теж між собою не повторюється. Всі страви, вони, можна сказати, старовинні. Рецепти знаходили десь у бабушок, десь просто в бібліотеці, а дещо, не повірите, є дуже багато інформації в соцмережах. Майже всі страви мають незвичні назви та вигляд, бо стародавні, як, наприклад, таратута. Особливість в тому, що вона готується з печених буряків. Буряки запікаються і робиться юшка. Ну, це тут можна її використовувати як холодну страву, тобто як салат, а можна використовувати як холодний суп. Шеф-кухарка Аріна розповідає, найбільш складно та водночас цікаво було готувати пшоняний пиріг зі сметаною та родзинками. Вік цієї страви близько 2 століть. Спочатку відварювалась крупа, потім робились коржі, випікалось в духовці. Після того, як застили коржі, ми перемазували готовим кремом. Це сметана, цукор та трохи желатину. Кухар Сергій каже, тут представлена майже вся Східна Україна. Сьогодні приготували приблизно 8 різновидів перших страв. Це борщ київський, ухана-дніпрянська, свекольник та інші види перших страв. Місцева наша ухана-дніпрянська. Особливість в тому, що готується з великої кількості риби, подається з рибою і під час приготування додаються ще свіжі томати. Та куди ж юшка без хліба? Хліба з різними намазками йдуть. Закуска йде з волошками, з додаванням волошок, і основа йде сир кисломолочний. Цей розкішний банкет – частина великого експерименту. 4 українських міста – Київ, Борислав, Рівне та Дніпро – встановили національний рекорд. Вони одночасно приготували найбільшу кількість автентичних страв української кухні. І ми з вами всі разом зробили 164 страви. Вітаю вас! Після того, як рекорд було зафіксовано, до столу запросили гостей. Та непростих. Івент відвідали справжні гурмани та поціновувачі української кухні. Є в один чат, в якому там спілкуються стосовно нових, скажімо так, віяній, стосовно їжі. Мене цікавила тема, ну, надію, що я попробую тут страву з амаранту. Тут вони, я надіюсь, є. Ну, я все по чуть-чуть попробувала. От то, що я, мені понравилось, от тут дуже класне. Кабаковые и, значит, яблочные, ну, как они называются, как оладушки, что, ну, это оно сладкое такое. Вот это вообще необыкновенно вкусно. Галушки понравились. Я их не пробовала никогда, полтавские. Вот. Ну, вот такие-то. Морс. Морс. От морс. Вроде бы такая, ну, вот эта бузина, она кругом растет, а вот так вот, ну, очень вкусно. Ксенія Симоненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».